29 квітня російські військові скинули дві керовані авіабомби на село Усок. Про це інформує Сумська обласна військова адміністрація. Вибухом було зруйноване приміщення школи. Наталія Трофімова має будинок неподалік місця вибуху. Жінка розповідає, що школа не працювала через відсутність учнів, тож приміщення було порожнім. Кожен займався своїми справами у дворі або на городі. Почули свіст і взрив. І зразу другий свіст і теж взрив. Було страшно, коли це все рядом знаходиться. Це в нас наша школа, наші діти, да і я теж йшли сюди з першого класу по восьмий, по дев'ятий, діти пізніше. У нас вже в селі дітей дуже мало, і тому їздили діти в Ямпіль навчатися, їх забирали, шкільний автобус приїжджав, забирав. В цьому році дітей наша школа вже не працювала, тому людей у приміщенні не було і, слава Богу, ніхто не постраждав. Жителька села Тетяна Кондратенко розповідає, що від вибуху у її будинку вибило вікна та двері. Вибухова хвиля пошкодила паркан та зірвала шифер з даху господарської споруди. З невісткою пололи в полусаднику вона, а я возле полусадника стояла. Я їй принесла пілочку розу спілять. Тільки вона пілочку взяла, нагнулася, я кричу, Аліна, кажу, щось шумить. О. А за деревами не було видно, що воно летіло. Тільки я їй сказала, що шумить, і воно зараз бабах. Я упала, вона в садку лежала, упала із страху. Я тоді побігла сюди, устала коло газової колонки. Устала, побігла у це. Воно опять другий раз як шарахнуло, всі окна повибивало тут і двері, а я у погребі тут на ступеньках. О, бабушка моя у хаті. Із інсультом вже ж паралізована. Кричить, Танько, Танько. Ой, цілий час кричала, а ми всі тут теж. Чоловік на тому дворі був, хазяйство закривав. Ми корів пасли і корову чуть не вбила. Староста села Валентина Сенченко говорить, що всього від вибуху постраждало 25 будинків. Сьогодні люди отримали допомогу будматеріалами від Ямпільської селищної ради та гуманітарної місії «Проліска». У 19 вечора прилетіло дві ракети у Дом культури і в школу. Школа майже вся розрушена і постраждало в нас 25 будинків, які знаходяться поблизу цих двох об'єктів. У людей вилетіли навіть навіть пластикові вікна, двері, все повилетало. Наша адмінбудівля вся, бачите яка, навіть і пластикові окна повилетали, все повилетало. Рада. Наші прилетіли сьогодні всі наші. Ті вони вчора приїхали, а сьогодні приїхали, всі окна поставили. А це приїжджала Проліска. Всі наші 25 мешканців отримали допомогу і плівку, і одіяла, і постільні, і лампи дали сонячні, і дали їм піну, щоб запінити, де там треба. Ну, в общем, людям дуже допомогли. Люди вдячні. Голова гуманітарного центру «Проліска Конотоп» Ольга Качура говорить, що серед постраждалих багато самотніх літніх людей. Пам'яталися дві жіночки, одна підійшла за допомогою, зареєструвалася, ми показали, де знаходиться її будинок, отримала допомогу. І дивимося, що жінка, як і раніше, стоїть біля отриманої допомоги. А жінка плаче, каже, а я ж то отримала, а я ж сама, мені ніяк донести. Наші утричі донесли жінці все необхідне, розмістили це у неї там, де їй було зручно, і надали їй допомогу у облаштуванні.